Більшість українців за локдаун, принаймні так кажуть соціологи. Тим часом обмеження у Києві можуть продовжити і після 16 квітня. На що зважатимуть? Щасливий, що живу. У Дніпропетровській області пацієнт з реанімаційного відділення, у якого 100% ураження легень, подякував долі та лікарям, що залишився живим. В одного 284 мільйони гривень зарплати за рік, в іншого гектари землі, ще в когось десятки машин, а у декого власний лев. Чиновники подали електронні декларації. Хто з політиків заробляє більше, що мають? Фільм про них зніматиме сам Сільвестр Сталоне. Голівудський актор і режисер працює над стрічкою про братів Кличків. В ефірі телеканалу «Київ» ведучі програми «Київ Ньюзрум» Василь Климчук та Яніна Андрєєва. Доброго здоров'я, пані і панове, вітаємо, друзі. Насправді, 20-та в столиці України. 1 квітня, дуже серйозний день, але сподіваюся, що вся інформація, що подається нами сьогодні, вами буде серйозно сприйнята. Я в прямому розумінні цього слова, бо вона є надважливою. Напередодні всіх подій, які анонсували вже вчора, позавчора в наших ефірах, в тому числі можновладці. Так що будьте уважними для того, щоб не пропустити і потім не перепитовувати в когось із сусідів, наприклад. Добрий вечір всім. З нами сьогодні у студії під час прямого ефіру будуть працювати Руслан Цвірін з новинами спорту і проінформує про погоду професійна синоптикиня Наталя Птуха. Ну і все крутиться навколо, звичайно, подій, пов'язаних із вірусом. 1150 нових випадків маємо за минулу добу в Києві, серед них 86 – це діти. За даними мера столиці Віталія Кличка, до лікарень напередодні госпіталізували понад 160 нових інфікованих пацієнтів та 500 з підозрою на ковід. Водночас 612 містян одужали, 44 людини померли. Найбільше нових заражень у Дарницькому, Деснянському та Голосіївському районах. На сьогодні у Києві більше ніж 163 тисячі підтверджених випадків захворювання на коронавірус. У КМДА оприлюднили повний перелік обмежень, які будуть діяти під час локдауну. Документ ухвалили сьогодні на засіданні постійної комісії техногенної екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій за головуванням мера Києва Віталія Кличка. Під час посиленого карантину навчання у закладах середньої, професійної та вищої освіти буде дистанційним. У соціально-реабілітаційних центрах призупинять надання послуг пасажирів у транспорті, будуть перевозити за спеціальними пропусками та наявними посвідченнями. У закладах торгівлі з 10 ранку до 12 години перевагу в обслуговуванні будуть надавати людям похилого віку. У державних та комунальних медзакладах будуть заборонені планові госпіталізації, окрім допомоги онкохворим, вагітним та при пологах. Дозволяється надання паліативної допомоги у стаціонарних умовах. І контролювати дотримання карантинних обмежень буде поліція та муніципальна охорона. Укрзалізниця не змінюватиме розклад руху по Києву і області. Жодних обмежень на висадки і посадки теж не буде. І це стосується як потягів далекого сполучення, так і приміських електричок. Без змін чинний розклад буде залишатиметься допоки державна або регіональні комісії з техногенно-екологічної безпеки і надзвичайних ситуацій не ухвалять якесь інше відповідне рішення. При цьому посилять карантинні заходи. Так буде санітарна обробка вагонів після кожного рейсу. Також обов'язково всі мають перебувати в масках і дотримуватися соціальної дистанції. Українці за локдаун. Принаймні, більшість населення підтримує запровадження жорсткого карантину. І за результатами опитування соціологічної групи «Рейтинг» 63% українців підтримують введення додаткових обмежень, якщо захворюваність на коронавірус в Україні суттєво буде зростати. Проти лише 34%. Думки людей збирали протягом 26-28 березня методом телефонного опитування. Локдаун насправді можуть продовжити, і навіть після 16 квітня. Про це в ефірі громадського радіо заявив заступник голови КМДА Валентин Мандріївський. Все буде залежати від ситуації з захворюванням. Якщо кількість хворих не зменшуватиметься, то доведеться продовжити жорсткі обмеження. Водночас, якщо за 2 тижні вдасться розірвати ланцюг захворюваності, можна буде розглянути варіант послаблення обмежень.
у транспорт лише з новими перепусками. Під час локдауну у столиці для того, аби їздити громадським транспортом, потрібно буде мати при собі спеціальні перепустки нового зразка. Їх отримають ті, які забезпечують життєдіяльність міста. При цьому із собою потрібно буде мати посвідчення особи. Про це розповів мер Києва Віталій Кличко. За новим документом можна буде їздити у наземному транспорті та метро. За словами мера Києва, запровадження локдауну – це єдиний спосіб запобігти поширенню коронавірусу. Якщо ми будемо дотримуватись тих правил, жорстких правил локдауну, я переконаний, що кількість заражень у нас набагато зменшиться, і однозначно ми зможемо відпустити ту ситуацію, тобто полегшити, зняти ті жорсткі обмеження. Але зараз іншого варіанту у нас немає. Все в наших руках, наскільки ми будемо відповідально ставитись до цих ключових вимог. Ці вимоги придумали не ми, це інфекціоністи, лікарі, фахівці цієї справи кажуть, що єдиним шляхом на сьогоднішній день припинити ланцюг, розірвати ланцюг передачі інфекції є локдаун. Це не український ноу-хау, ми бачимо такі ж саме заходи зараз проходять і в Німеччині, і во Франції, і в інших країнах. Наявність перепусток у столичному метро буде перевіряти поліція. Метрополітен, як і наземний транспорт, перевозитиме лише працівників критичної інфраструктури. Кількість потягів не зменшуватимуть, вони курсуватимуть у звичайному режимі. Про це в ефірі одного з телеканалів сказала заступниця директора Київського метрополітена Наталка Макогон. І в цей момент ми просимо приєднатися до нашого ефіру Миколу Поворозника, першого заступника голови Київської міської державної адміністрації. Пане Миколо, добрий вечір. Добрий вечір. Я розумію навантаження, тому щиро дякую, що ви погодилися з нами поспілкуватися в прямому ефірі. Виникає велика кількість запитань. Я розумію, можливо, ви вже і відповідали, але для наших глядачів насправді. Коли от розпочнуть видавати ці спецперепустки в транспорті і реально? Ми вчора з вами почали про це говорити. Чи встигнуть це все до понеділка зробити? Як виглядає сьогодні от швидкість? Ми сьогодні оприлюднили порядок. Сьогодні ТЕБ-ТНС прийняла відповідні рішення. Після цього був оприлюднений порядок, він є на сайті. І насправді багато питань зникло, тому що буквально ще з вчорашнього дня і сьогодні цілий день були купа дзвінків і було бажання вже отримувати ці перепустки. І, верніше, не стільки бажання, скільки не була зрозуміла процедура. Зараз усі все розуміють. Ми з завтрашнього дня, ми вже приймаємо заявки, друкуються перепустки. З завтрашнього дня ми починаємо їх видавати. І я абсолютно переконаний, що ми за три дні видамо всім, кому в понеділок потрібно їхати, бути на роботі, ми видамо ці перепустки. Себто в чому хвилювалися люди, що в суботу і в неділю цей процес все одно в Київській міській державній адміністрації буде відбуватися? Тобто не буде однозначно, угу. Однозначно він буде відбуватися, тому що нам потрібно забезпечити людей, ті, які в понеділок зранку мають бути на роботі, спецперепустками. Ну, наскільки відомо, цей порядок, про який ви говорите, він пов'язаний з тим, що керівник надсилає листа, обґрунтовує необхідність, обґрунтовує кількість народу, які повинні йти. Зрозуміло. А, ну, хоч плюс-мінус, про яку кількість людей на Київ зараз йдеться? Ну, ми беремо до уваги досвід минулого року. Минулого року було видно близько 400 тисяч спецперепусток. Нам потрібно це буде зробити приблизно більш плюс-мінус такій кількості і за цих три дні. Минулого сезону чи минулого разу, коли зупинявся транспорт, і ми використовували спецперепустки, це також було зроблено за три, там, чотири дні. Ми мали інформацію про те, що перепустки ці спеціальні в метро будуть за допомогою поліції перевіряти. Наскільки там реально, що поліція буде перевіряти перепустки? Мається на увазі, що поліція має контролювати, як будуть користуватися цими спецперепустками. Тобто на вході їх будуть перевіряти кондуктора, водії, угу. Але поліція буде мати право перевірити, зупинити автобус, перевірити наявність цих спецперепусток безпосередньо у пасажира. І так в той же час поліція буде точно чергувати на найбільших станціях метро, найбільших наших загружених станціях метро, на кінцевих станціях транспорту для того, щоб запобігти будь-яким інцидентам. Зрозуміло. При заході в транспорт. Пане Миколо, вони ці перепуски будуть іменні, чи можна комусь передати? Ні, ми їх будемо видавати на підприємство, вони будуть працювати з посвідченням особи.
Ну, треба зрозуміти, ми не робимо там, як, ну, ми не можемо за такий короткий термін видати і мені, або ще з захисними знаками ці перепустки. Ми все-таки сподіваємося в черговий раз на свідомість тих, хто буде користуватися громадським транспортом, що це штучна перепона виключно для того, щоб забезпечити здоров'я життя людей. На перепусті діє до 16 квітня, але от сьогодні говорилося, що в разі чого карантин може бути продовжений, ваш колега пан Андріївський про це говорив, то треба буде нові придумувати перепустки, чи якось ці будуть пролонговані? І я не бачу в тому необхідності, насправді. Ну, і я дуже сподіваюся, що в нас все-таки до 16 квітня ми зможемо сказати, що ми вийшли на якийсь рівень вже помаранчу. Позбавлення, да. І останнє, вчора таке складне питання, ми з вами говорили відносно приватних перевізників, маршрутники як там, на роботу підуть, не підуть, як домовилися? Як вони будуть з цими спецталонами працювати? У нас є повне розуміння, що завтра, з понеділка, усі маршрути будуть обслуговуватися як комунальним, так і приватним транспортом. Я не можу зараз сказати про кількість транспорту, який буде. Будемо дивитися по пасажиропотоку. Однозначно, на початку дня буде працювати вся транспортна система, а потім будемо дивитися по кількості пасажирів. Ну, я маю на увазі, якщо не буде необхідності, автобуси просто будемо робити інший режим роботи транспорту. Тобто приватники теж будуть перевіряти перепустку? У обов'язковому порядку. Я зрозумів. Ми говоримо про весь транспорт, який працює в місті Києві, він буде працювати в режимі спецперевезень. Для того, щоб з ним скористуватися, потрібно буде, для того, щоб зайти в транспорт, потрібно буде пред'явити відповідну карточку спецперепустку. Пане Микола, ми вам щиро дякуємо і за ваш час, і за знання, і за інформацію, що ви дали киянам. Микола Поворозник, перший заступник голови Київської міської державної адміністрації, в цей момент про нюанси, які ми повинні з вами розуміти напередодні запровадження спецперепусток і нового режиму роботи транспорту в столиці в умовах локдауну. Ну, а поки одні чекатимуть маршруток вже з понеділка, так, і забиватимуться інші, своєю ходою ходять до Офісу Президента. Поки лікарні переповнені хворими на ковід, віряни Української православної церкви Московського патріархату без масок і дистанцій збираються на масові заходи у центрі Києва. З Володимирської гірки, де провели молебень, вони прийшлися до Офісу Президента. Туди вони віднесли звернення із вимогою скасувати закон, який змушує перейменувати Українську православну церкву. Саме так себе називають віряни Московського патріархату. І все це у той час, коли киян закликають берегтися і уникати зайвих контактів. Це якраз ми про свідомість ж говоримо. Черговий випадок суїциду, на жаль, в столиці. На Дніпровській набережні чоловік вистрибнув з вікна 20-го поверху, впав на дах першого поверху, а там в прибудові розташований медичний заклад. За словами консьєржа, чоловік насправді не жив у цьому будинку, він так приходив в гості до брата. Місцеві кажуть, інцидент відбувся на очах у дітей. Наразі тіло чоловіка вже забрали. Це діло... Сюди в ног випало щось, таке як холодильник, кажу, випало я туди ног. Міліція приїжджала, приходили, бо я баскетку дала, вони то оставили, кошельок. Ну і неспокійним виявився цей ранок для столичних медиків та рятувальників. Анонімне повідомлення про закладену вибухівку у медзакладах надійшло на електронну пошту столичної поліції близько 12 години дня. До лікарень виїхали слідчо-оперативні групи та вибухотехніки. Наразі правоохоронці ще продовжують перевіряти медзаклади та прилеглі території на наявність вибухівки. Тікав від поліції, потрапив у дорожньо-транспортну пригоду. Інцидент стався на Броварському проспекті вночі. Чоловік на Ауді їхав без світла в темну пору доби. На сигнал поліцейських взагалі не відреагував, навпаки, натиснув на газ. Так на червоний пролетів світлофор «Два перехрестя». Примусова зупинка відбувалася вже на бульварі Верховної Ради. Водій врізався в паркан. Поліцейські помітили, що чоловік не тверезий. Ну, підтвердив цей драгер, показав 1,79 проміли. На п'яного водія склали кілька адмінпротоколів, а машину, звісно, евакуювали. Куди? На штрафмайданчик.
Вдарив цеглиною по голові та відібрав сумку із грошима. Зухвале пограбування сталося на вулиці Курчатова. До правоохоронців звернувся потерпілий, заявивши, що невідомий огрів його твердим предметом та вирвав із рук барсетку, в якій лежало 300 тисяч гривень. Після чого сів до автомобіля і втік. Поліція оголосила спеціальну операцію перехвату і гарячим слідом затримала водія. За скоєне чоловіку загрожує від 8 до 15 років позбавлення волі із конфіскацією майна. Було затримано пасажира, який підходив під опис орієнтування зловмисника. Ним виявився 37-річний уродженець Львівщини. Даного пасажира було затримано в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. В подальшому слідчі провели обшук автомобіля, на якому пересувався зловмисник, в ході якого було виявлено та вилучено мобільні телефони, якими користувався зловмисник, документи та грошові кошти в розмірі 300 тисяч гривень. 3 роки в полоні тримали мешканця столиці, щоб заволодіти його квартирою. В Миколаєві поліцейські затримали 3 чоловіків, які заради наживи викрали і незаконно утримували 52-літнього киянина. Як повідомив начальник поліції Києва Андрій Крищенко, під час обшуку у приватному будинку правоохоронці виявили ще одного бранця, якого, ймовірно, також силоміць утримували шахраї. Фігурантів справи затримали. Наразі слідчі перевіряють їх причетність до аналогічних злочинів. Зловмисникам загрожує до 12 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Роботу дворник. Живете прописано де? Був прописаний. Де були прописані? Дарницький район, Київ. Чого ви не будете тут вже? Ви... На пару днів приїхав владіть діла по роботі. Коли? В декабрі під Новий год. 17-го. Затримана група осіб, які займалися незаконним заволодінням квартиру поодиноких людей або у людей похилого віку. В ході розслідування кримінального провадження, яке порушено було в місті Києві, було отримано інформацію про те, що зловмисники утримують 2 киян насильно та намагаються заволодити, підробити документи та заволодіти їх житлом. Справили нужду на поліцейський автомобіль. Молодики задля розваги записали відео, на якому один із них сходив у туалет на припаркований автомобіль правоохоронців. Тепер за такий, так би мовити, хайп молодим режисерам загрожує до 4 років позбавлення волі. Юнаки 1997 та 1994 років народження. Їх затримали за добу після скоєного. Останнього вже притягнули до кримінальної відповідальності. І більше, коли поліцейські зупинили авто порушників, водій перебував у стані наркотичного сп'яніння. Далі без коментарів. Давай, син. Давай, Васька. Давай, Васька. Стой, я знімаю, а ти си. Справу нужду на поліцейську машину. 16 цих поступок більше такого не повторюється. Вимагали до 500 000 гривень за послуги, які є, в принципі, безкоштовними. Медики однієї з запорізьких лікарень, які займали достатньо високі посади, хотіли від пацієнтів першої та другої групи інвалідності оплату за медичні послуги. Про це повідомили Служби безпеки України. Там кажуть, ціни були різними, залежно від пакету послуг. Хабарі вимагали, зокрема, і за проведення нейрохірургічних операцій, розміщення в окремій кімнаті, і за безперешкодне оформлення документів, очевидно, на інвалідність. А від пацієнтів просили ще й підпис, нібито про добровільні внески на розвиток лікарні. До так званої прибуткової справи залучили посередника. Саме під час передачі грошей його і одного з псевдолікарів затримали. Нелюдська жорстокість. У Санкт-Петербурзі через 11 років лікар Олександр Земченков зізнався у звірячому вбивстві дружини. Він її розчленував, а тіло викинув у сміттєві баки. У 1 роки після вбивства чоловік навіть ходив на ток-шоу, де вдавав у себе вбитого скорботою чоловіка. Пізніше жінку офіційно визнали загиблою. І вдівець одразу побрався із молодшою на 16 років дівчиною. Слідчі дії поновили в грудні минулого року. На цьому наполіг 90-річний батько загиблої. Друзі родини припускають, що у Земченкова стався конфлікт із дружиною через його невірність, у результаті якого він її і вбив.
Сміття та антисанітарія. Напередодні у соціальних мережах жителі Дарницького району жалілися на купи сміття, яке лишали підприємці на території житлового будинку. За словами місцевих мешканців, продавці і продавчині ходять в туалет прямо на вулиці. За 2-3 кроки вже, не миючи руки, торгують молоком, овочами і фруктами. На скарги киян вже відреагували інспектори Київблагоустрою, влаштували перевірку власникам магазинів. Давайте послухаємо. Вчора був такий пост, так зранку сьогодні моє керівництво поставило мені задачу цю територію проінспектувати, розібратися, в чому справа, та відреагувати належним чином. Реагування проходить в двох етапах. Перший етап – це надання припису власнику тимчасової споруди. В разі невиконання умов припису на цю особу складається адміністративний протокол. Доброго дня. Відділ благоустрою Дарницької адміністрації. Ми прізвище Лисенко, звати Андрій Валерійович. І питання, чому не прибираєте сміття за кіоском? Чому не прибираєте? Так. Я не знаю. У вас договір на вивіз сміття є? Не знаю. А де ваші урни? Ну, а в кого ви ж тут працюєте? Питайте у мого руководства. Ну, то зв'язуйтесь з керівництвом. Не можу. Тоді ми зараз надамо припис на приведення до належного санітарного стану території за кіоском. І, будь ласка, встановіть дві урни. Усім підприємцям, які не мали договору на вивезення сміття, виписали постанови і дали 3 дні, аби прибрати територію. Згідно правил благоустрою 3 дні, але тут не потрібно якихось глобальних робіт проводити. Тому я думаю, що завтра ми до них навідаємося і перевіримо їхнє виконання. І кількість смертей від ковіду зростає. Другий день поспіль в Україні рекорд смертності від коронавірусу. Напередодні померла 421 людина, і це найбільше від початку пандемії. Нагадаю, вчора було 407 летальних випадків. За даними Міністерства охорони здоров'я, за минулу добу на ковід захворіли 17,5 тисяч громадян. До лікарень потрапили понад 5 тисяч пацієнтів. Водночас 9 600 людей одужали. Найбільше нових хворих виявили в Одеській, Хмельницькій областях і також у Києві. Загалом за час пандемії на коронавірус інфекцію захворіли 1 мільйон і понад 691 тисяча громадян. Щасливий, що живу. 43-річний чоловік, який перебуває в реанімації, на лікарському листку написав, якщо так можна сказати, практично нашкрябав, я цитую, «щаслив, що живу». Про це у Фейсбук написав головний лікар Дніпропетровської обласної клінічної лікарні Сергій Риженко. У хворого 100% ураження легенів. Кисень йому подають під високим тиском. Вдома на нього чекає дружина і 7-місячний малюк. Поруч знаходиться ще одна важкохвора жінка, щойно після кесаревого розтину. Її легені уражені на 90%. І вона в медикаментозному сні. Породіллю готують до гострого діалізу. Немовля може навіть і лишитися сиротою. У своєму пості медик розповідає, що в лікарні втричі більше пацієнтів, ніж заклад взагалі може прийняти. Жінки вже лежать в одній палаті з чоловіками, вже ніхто на це не зважає. Самі лікарі виснажені, багато хто не витримує, втрачає свідомість, адже важко перебувати цілий день в захисному костюмі. Зважте на це. 13 дітей, батьки яких померли від ковіду, під опіку взяла церква. Про це на своїй сторінці у Фейсбук повідомив митрополіт Православної церкви України Епіфаній. 2 роки тому він охрестив 9 з цих діток. Митрополіт зазначив, що епархія вже створила цільовий благодійний фонд допомоги сім'ї Родікових. Нагадаю, родина Володимира і Діани Родікових утримувала будинок сімейного типу, де виховувала 5 рідних та 5 прийомних дітей. Проживала у Фастівському районі, куди переїхали з окупованої території у 2014 році. Нещодавно обоє батьків захворіли на коронавірус 20 березня. Від хвороби помер батько Володимир. За 9 днів пішла із цього світу і мати героїня Діана. 35 тисяч нових виявлених хворих, понад 600 померлих за добу. У Польщі нові максимальні рекорди хворих на ковід.
Нові цифри озвучили в місцевому міністерстві охорони здоров'я. У польських лікарнях нині майже 32 тисячі пацієнтів із діагнозом COVID-19. Кожен третій в реанімації. Нагадаю, з 20 березня Польща на загальнонаціональному жорсткому локдауні. Не працюють готелі, торгівельно-розважальні центри, кінотеатри, театри, музеї, басейни, фітнес-зали. Попередньо було зачинені гірськолижні траси, сауни, ресторани, бари, тенісні корти і казино. А з 27 березня закрилися дитячі садочки, перукарні, великі магазини меблів і будівельних матеріалів. Компаніям рекомендують перевести своїх працівників на дистанційну роботу. Це саме стосується і державних установ. А Франція іде на третій локдаун. Про це заявив президент країни Еммануель Макрон. За його словами, нові обмежувальні заходи будуть не такі суворі, як минулого року, однак такі необхідні. Школи закриють, другорядне підприємство, буде працювати комендантська година із 19 до 6 години ранку. Поїздки між регіонами заборонять. Студентам, які раніше було дозволено відвідувати заняття один день на тиждень, обмеження будуть діяти протягом 4 тижнів. Ну, Франція, Париж, хто хоче в Париж, вчора ми святкували ювілей Ейфелевої вежі, да? Ну, сьогодні... Все одно дивимося на те, що робиться за вікном, бо з цим так само від цього залежить те, як ми будемо себе почувати. Здається, що сьогодні всі насолодилися, принаймні подивилися анонс наступної справжньої весни. Завтра все буде інакше, завтра ми якби знизимо температуру, але давайте про все докладно якраз в нашій погодній рубриці з нашими ж професійними синоптиками. Вітаю, шановні глядачі! Ну що ж, як і обіцяли, тепер поговоримо про погоду вже на кілька днів вперед, щоб орієнтуватися, що нам очікувати надалі. А надалі розслаблятися ще зарано. Якщо ось 1 квітня в нас було дуже приємне, тепле і комфортне, то далі температура буде знижуватися і вже буде таке тепло весняне, але більш стримане. Про все по порядку. Наразі на стовпчиках термометрів ще подекуди до 13 градусів тепла, але зараз вже температура, звичайно, буде стрімко знижуватися. Перш за все, вітер поки що в нас південно-західний, але він почне змінювати свій напрямок на західний, північно-західний, відповідно, він також буде посилюватися. І атмосферний тиск, він також знижується, тому що, як я вже і казала, із північного заходу до нас буде просуватися атмосферний фронт, який принесе до нас зниження температури, яке якраз ви бачите на температурному тренді. Наступні у нас 5 днів вже не будуть такими теплими, як було 1 квітня. П'ятниця плюс 10, плюс 11 будемо мати, і також дощ. І субота, неділя, понеділок бачимо близько плюс 8, плюс 9 в денні години. Трошечки тепліше у вівторок, але все одно не таке тепло інтенсивне, як ось початок квітня. Щодо опадів, то якраз опади, фронт і спричинили ось таке зниження температури. Насамперед, найбільш інтенсивні опади очікуємо в п'ятницю, буде такий помірний дощ протягом дня, час від часу, тож парасолька на п'ятницю обов'язкова. В суботу вже переважатиме погода без опадів, очікуємо на прояснення, а ось неділя та понеділок поділяють невелику ймовірність дощу, невеличкого, меншої інтенсивності, але час від часу також може накрапати невеликий весняний дощик. Ну і надалі вже на поточній синоптичній мапі зараз з вами подивимося якраз на синоптичну ситуацію. Щоб розібратися. Отже, на територію України сьогодні ще протягом дня впливав ось цей антициклон. Ну, поле підвищеного тиску, воно вже слабко виражене, але все одно із південного заходу воно на нас впливало. Хоча воно вже слабше, тому що із північного заходу, бачимо на північ від України, туди ближче до Скандинавії, там в нас утворився потужний циклон, і саме в його улогованні знаходиться атмосферний фронт, холодний атмосферний фронт, який просувається, стрімко просувається у нашому напрямку. Вже зараз починаються посилюватися швидкості вітру, атмосферний тиск у Києві падає, і якраз завтра і вночі, і в день, в принципі, час від часу буде дощ, ми будемо знаходитися в зоні фронту, навіть невеличкий циклончик може утворитися. Ну і наостанок традиційно прогноз погоди від синоптиків Українського гідрометцентру на найближчі 7 днів по Києву. Перш за все, звичайно, звертаємо увагу на температуру, тому що у порівнянні з 1 квітня температура буде нижчою, набагато нижчою, практично на 10 градусів, тому що завтра в день вже більше, ніж плюс 11, ми не побачимо на стовпчиках термометрів і часом буде дощ.
Тож, майте це на увазі, парасолька на п'ятницю обов'язково. В суботу вже переважатиме погода без опадів, в неділю час від часу, так само і в понеділок, можуть бути невеличкі весняні дощики, але все ж таки прояснення будуть більш частішими. І все ж таки температура буде з позначкою плюс, морозів вже ніяких не очікується, але все одно більш стримане буде таке весняне тепло, не таке інтенсивне, як початок квітня. Отже, поки що на цьому в мене все, і як завжди бажаю вам за будь-якої погоди знаходити в ній більше позитивних моментів. Ну, а зараз давайте поговоримо про статки. Ну, не наші з Яніною на двох спільні, а наших чиновників, бо десь так плюс-мінус в них все одно буде більше. Виявляється, бути президентом не дуже вигідно. Ми це теж збагнули, навіть з огляду на фінансову складову. Менше 350 тисяч гривень зарплати, згідно декларації, заробив президент Володимир Зеленський минулого року. Глава держави подав інформацію про свої доходи і статки. Президент отримав роялті в розмірі понад 4 мільйонів 600 тисяч гривень і зробив внесок на будівництво пам'ятника українському космонавту Леоніду Каденюку. Від продажу нерухомого майна і земельної ділянки родина Зеленських отримала майже 13,5 мільйонів гривень. Загалом президентське подружжя заробило за рік 22,7 мільйони гривень. Власності глави держави є квартира, два машино місця в гаражі в Києві, дві квартири у співвласності. В родини є квартира у Великій Британії. Ну, інформацію про свої доходи і статки також подав і п'ятий президент України Петро Порошенко. Зберігає готівкою понад 423 мільйони гривень та 51 мільйона доларів. За минулий рік Порошенко заробив 504,5 тисячі гривень як народний депутат. Політик задекларував понад 7 мільйонів гривень процентів та понад 214 мільйонів гривень дивідендів. Петро Порошенко володіє житловим будинком загальною площею понад 1330 квадратних метрів та має 6 земельних ділянок. А ще у чиновника є 3 квартири, автомобілі, твори мистецтва, брендові годинники та ювелірні вироби. І от ким треба було стати. 5,5 мільйонів доларів і майже 300 тисяч гривень. Такі суми тримає в готівці голова партії «Батьківщина» Юлія Тимошенко. Про це йдеться в її декларації за 2020 рік. А от на банківських рахунках не зберігає навіть мільйона гривень. Там лише 800 тисяч, і це в контексті довіри до української банківської системи. Зарплати отримала вона менше півмільйона гривень, а також понад 250 тисяч отримала на виконання депутатських повноважень. Ну, найбільшу суму у 150 мільйонів гривень отримала як компенсацію шкоди, заподіяної політичними репресіями 2011-2014 років. От помешкання вона традиційно орендує, будинок площею практично 600 квадратних метрів у Козині. Проте дороговартісні прикраси парламентарка полюбляє, в декларації вказала цілу низку ювелірних виробів від світових брендів, зокрема Мікі Мото, Шанель, Картіє. І це не враховуючи доходів чоловіка Юлії Тимошенко. На його рахунках от там кругленькі суми з багатьма нулями і значками то долара, то євро, то долара. Ось, Яна, оце от. А от якраз ці декларації можуть позаздрити усі президенти. Нинішній виконувач обов'язків міністра енергетики Юрій Вітренко задекларував за минулий рік 288 мільйонів 300 тисяч гривень доходу. Левову частку цих коштів, майже 285 мільйонів, він отримав як зарплату у Нафтогазі. Тобто на місяць він заробляв 24 мільйона гривень. Це у свою чергу майже 800 тисяч гривень на день. Трохи більше 148 тисяч гривень облігації держпозики Вітренко отримав як другу частину премії за перемогу над російським «Газпромом» у Стокгольмському арбітражі. Цікаво, що за час роботи у Міністерстві енергетики заробітки абсолютно інші. За місяць він отримав 15 800 гривень зарплати. Більшу частину коштів у міністр зберігає в українських банках. Володіє трьома квартирами площами від 70 до 124 квадратних метрів. Також в декларації окремо зазначено, що торік він придбав рухоме майно за 172 мільйона гривень.
А от лідер цієї фракції «Голос» Кірі Рудик, згідно з декларацією, криптовалюта принесла вдвічі більше грошей, ніж робота в Раді. За минулий рік від продажу біткоїнів вона отримала майже 1 мільйон гривень доходу, і тим часом зарплата в парламенті склала трохи більше 400 тисяч гривень. На рахунках українських і закордонних банків чиновниця, ну депутатка, має близько 1 мільйона 200 тисяч гривень, переважно в іноземній валюті. Окрім того, готівкою вона задекларувала 800 тисяч гривень і понад 42 тисячі доларів. Народна депутатка також володіє компанією з головним офісом у США. В її власності є автомобіль BMW 17-го року випуску і ділянка землі в Ужгороді. А от в столиці вона живе в орендованій квартирі площею понад 200 квадратів. А от у Харкові депутат міської ради задекларував африканського лева. Саїд Джавід від партії ОПЗЖ у декларації за минулий рік у розділі «Рухоме майно» вказав хижу тварину. Чіпованого лева депутат придбав у травні 2017-го. Зараз красунчику, так, до речі, звати хижака, приблизно 4 роки. Власник розповідає, що для тварини він наче мамо і тато в одній особі. Бо з левом вони знайомі майже від народження тварини. Коли левенятку було тиждень і він щойно розплющив очі, одразу побачив людину. Саїд каже, що його красунчик за характером схожий на кицьку. За ним щодня доглядають дві людини, періодично приїжджає дресирувальник за кордону. Тварина з'їдає по 7 кілограмів м'яса на добу. Та іноді їздить із господарем у дорогі Авцівці Харковом. Ось таке воно – левеняче життя. Вище вказані суми і квадратні метри, звісно, далекі від тих реалів, які живуть звичайні українці. І ми запитали в киян, ну, як вони, в принципі, ставляться до цих статків, які декларують українські чиновники. Далі рубрика «Говорить Київ. Говоримо ми». Я їм не вірю. Я їм просто не вірю. Як ви думаєте, навіть ту інформацію, яку вони вказують, вона правдива? Ні. А чому ви так думаєте? А що вони творять? Як вони творять зараз, то вони творять все своє життя. Їм немає віри. Ми живемо в такій країні. А якій? Де можна зробити те, що протирічить законодавству, і нести за це відповідальність. Я сумніваюся, що вони правдиві. Бо, як правило, робота чиновника вона суміщається з якимось бізнесом. Бо чиновниками стають не просто так, ними стають, щоб розширяти сферу свого впливу і можливості для бізнесу. Тому я думаю, що швидше за все це все якось суміщується. Я? Ну, а як до них можна ставитися? Ну, позитивно вони показують людям, що свій заробіток. То все буржуї, чиновники. Вони всі гори. А як ви думаєте, вони правдиву інформацію про свої доходи там вказують? Диви що. Ні, да, брустра, нечесно заробляти гроші, нечесно. Нечесні гроші. Ну, я думаю, правдиво, але не повно. А чому ви так думаєте? Ну, все на це вказують, тому що у некоторих дуже смішні декларації, некоторі, типу, сміло декларують там хорошие доходы, но я понимаю, что это даже не близко от того, что, от, допустим, от уровня жизни. Нет, конечно. О чем вы так думаете? Ну, кто хочет сказать правду о себе. Все специальные службы, які повинні за цим слідкувати, НАБУ, якщо не помиляюсь, і інші. Звичайно, вони можуть щось там прибрехати, але це не вихід. До цього я ставлюсь негативно. Відповіли на провокацію. Україна направила до МЗС Російської Федерації ноту протесту. 30 та 31 березня навпроти будівлі українського посольства у Москві розклеїли плакати з фотографіями українських дипломатів із надписом «Крим – це Росія». Також там зображена карта окупованого півострова у кольорах прапору агресора. Окрім фото, невідомі пошкодили службове авто української дипмісії. У своїй заяві МЗС України вимагає провести ретельне розслідування і покарати винних. Нагадаємо, схожі плакати з'явилися річницею кримського референдуму 16 березня біля посольства Російської Федерації у Києві. Але на них російські дипломати визнавали Крим українським та зізнавалися у роботі на спецслужби. Попіл накрив сусідні міста і міста. На острові Сицилія, що в Італії, найбільший і найактивніший вулкан Європи Етна викинув черговий стовп попелу і частин лави на висоту аж 9 кілометрів. Через це міжнародний аеропорт міста Катанії закрили, а всі рейси були перенаправлені. Від наслідків виверження вулкану постраждали сусідні міста, такі як Ніколозі, Педера, Сан-Грегорі.
Жителі цих міст бачили, як здригаються вікна і двері їхніх помешкань. Починаючи з лютого, вулкан періодично вивергається. Це вже не перший випадок. Відкрив вогонь по людях у Каліфорнії. Невідомий влаштував стрілянину просто в офісі. Інцидент стався у місті Оранж, повідомляє телеканал NBC. У результаті обстріляв 6 осіб, отримали вогнепальні поранення, 4 загинули на місці, зокрема, одна дитина, ще 2 доставили до лікарні. Користувачі Твіттеру відзначають, що це вже 4-й масовий розстріл у місті Оранж. І не пускають красуню. Єлизавета Ястремська, володарка титулу «Міс Україна Всесвіт 2020», не отримала візу для в'їзду в США. Дівчина має представляти, чи мала представляти країну на конкурсі «Міс Всесвіт 2020», який пройде 16 травня в Майамі, а старт підготовки 6 числа того ж місяці. Проте візові офіцери взяли паузу для винесення свого рішення. Ситуацію у Фейсбуці описала президентка українського конкурсу «Міс Всесвіт» Анна Філімонова і звернулася до тимчасово повіреної у справах США Крістіни Квін. Вона попросила допомогти і нагадала, що минулого року аналогічна ситуація виникла з українською Анастасією Суботовою.